Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Короткий звіт за цей день. Ранок, селектор, внутрішня ситуація, ліквідація наслідків російських ударів. Зокрема, Херсон та Херсонщина, Запорізька область, інші регіони. Вдячний кожному рятувальнику, кожному лікарю, кожному поліцейському, доповіді МВС і СБУ. Є хороші і результати в захисті від колаборантів та навідників в протидії злочинності. Робота нашого експортного коридору в Чорному морі вже більше 12 мільйонів тонн вантажів. Особливо вагомі результати за грудень. І це відчувається на рівні всієї нашої економіки. Звичайно, були сьогодні і доповіді щодо фронту. Харківщина, Донеччина, Запоріжжя, лівий берег Херсону. Стійкість зараз, сила зараз, результати зараз визначають, як мине ця зима повномасштабної війни і що будемо очікувати від наступного року. В день наради, зокрема з міністром оборони, щодо розвитку наших сил оборони, конкретні речі, які треба зробити, і ми їх зробимо обов'язково, щоб зберегти нашу міцність, мати необхідні аргументи в розмові з партнерами. Збільшення власних сил України та збереження консолідації світу – це наше завдання. Завдання всієї держави і кожного, хто працює заради неї. Була сьогодні підсумкова нарада за рік щодо перемовин про безпекові гарантії для України. Команда Офісу уряду. Є базова декларація групи семи. Вільнюська декларація, її вже підтримали 30 держав. Почалась двостороння робота щодо гарантій і наступного року продовжимо. Щойно говорив з його святістю Папою Франциском. Подякував за привітання для України та українців з Різдвом, за побажання миру, справедливого миру для усіх нас. Обговорили нашу спільну роботу щодо формули миру. Більше 80 держав вже в процесі на рівні своїх представників, буде більше. Я вдячний Ватикану за підтримку нашої роботи. Окремо я хочу подякувати за новий оборонний пакет від Сполучених Штатів, вже 34-й за цей рік і 54-й за час нашого захисту від цієї російської агресії. В цьому пакеті ракети для систем ППО і для хаймарсів, артилерія калібр 155-105, додаткова бронетехніка. Все те, що потрібно. Все, що відчутно допомагає. Я вдячний президенту Байдену, Конгресу, обом партіям та усім тим, хто підтримує нас у цілком конкретному завданні. Російський терор повинен програти. Терор завжди повинен програвати. І ми усі разом у вільному світі це забезпечимо. Зробимо все, щоб і наступного року зберегти належний рівень взаємодії заради нашої спільної сили, сили усіх, хто протистоїть терору. Я дякую усім, хто зараз в бою, на бойових постах і в бойових завданнях заради України. Я дякую усім, хто допомагає і хто працює заради наших спільних інтересів. Слава Україні!